Христос посеред нас. Господь сказав притчу оцю. Був багатий чоловік, який одягався весон в дорогі одежі. Майже кожного дня він робив праздник, свято. Пили, гуляли, набувалися з товаришами. Жили дуже весело. А був один Лазар, який не мав що їсти і дуже хворів. Та хворів, що коли лежав він у цього багача на воротях, чекаючи крихту хліба, то собаки лежали, лизали рани його. Такий хворий був Лазар. Бідний, дуже бідний. І цей багач не звертав на нього уваги, хоча він у нього на воротах лежав, бо не мав навіть де прихилити голови своєї. І ці люди набувалися, веселилися, дивлячись у вікно, як лежить той чоловік. Але все ж таки життя минає. Помирає багач. З такими почестями несуть його до гробу. Музика грає. Так плачуть, адже він був багатий. Помирає і Лазар, де ховають дуже скромно, тихенько, благочестиво. І що основне? Що Лазар попадає на лоно Авраамове у царство. Багач попадає в пекло за свої діла, тому що від своїх діл або оправдаєшся, або осудишся. Так пише Слово Боже. І коли одного разу багатий чоловік дивиться на лоно Авраамове, де знаходиться Лазар, як він там живе у вічності, як він насолоджується тим життям, яка в нього радість на лоно Авраамове. А він горить в вогні. І цей багатий чоловік, який зараз знаходиться у вогні, просить: «Отче Аврааме, дуже прошу тебе, пішли Лазаря до мене. Хай умочить палець у воду. Хай дасть мені одну краплю води, бо дуже я мучуся в полум'ї цьому. Я дуже тебе прошу, Отче Аврааме, щоб моя справа хоч одною каплею води вгасилася». Авраам відповідає: «Ні. Ти набувався і наживався за свого життя дуже весело. Ти кожного дня святкував свято. Ти збирався зі своїми друзями. Випивали, веселилися. А цей чоловік, який лежав на твоїх воротях, і пси лизали рани йому, він не заслужив на це. Ти жив у своєму життю дуже весело, а він ціле своє життя страждав від болю, від ранів і з голоду. Тож пішли, Отче Аврааме, до мене, брата мого якогось, бо має їх багато, щоб вони не попали сюди, куди я, щоб вони були розумні, щоб вони жили інакшим життям, як я жив. Вони не повірять, каже отець Авраам. Не повірять.
Вони мають Мойсеєве писання. Хай читають, хай виконують. А хтось прийде з мертвих, вони не повірять цьому. І так, дорогі браті і сестри, багатий чоловік залишився пробувати в тому полум'ї вічності. А цей бідний Лазар насищається тим пресвятим життям, що заслужив він собі за земського життя. Тож подумаймо, дорогі во Христі, що будемо робити з вами? Як будемо жити? Бо від своїх діл оправдаєшся, і від своїх діл осудишся. Тож які в нас діла? Згадаймо. Кожний знає про себе. Кожен знає, як він має жити. І кожний знає із нас, що прийде час помирати нам. І ми мусимо йти у вічність. А може хто думає собі, що помре і все закінчується? Ні. Цього не думайте. У Бога мертвих немає. У Бога всі живі. Це тіло наше грішне мертве буде. Це воно піде в землю. А душа наша жива, бо Бог нас живий. А живий мертвих не сотворяє. Тому трошки спам'ятаймося про наші добрі діла. А Господь каже: голодного нагодуй, хто просить у тебе, дай. І хто хоче в тебе взяти насильно, віддай все. А інакше сказати, хто хоче верхню одежу тобі брати, віддай нижню. Інакше ми не спасемося з вами. Бог любить всіх зараз. І грішників, і праведників, і багатих, і бідних, і середніх. Бога всі діти одинакові, поки ще світ живе, поки ще сонце сходить і заходить, поки ще є життя на землі. Всі Бог любить одинаково. А коли ми себе різницю робимо між собою, що я багатий, а він бідний, і не хочу з ним розмовляти, а коли ми завидуємо, що щось людина працює і має, а ми завидуємо, що він має, а я не маю, цього не можна робити. Всі ми повинні працювати. Всі ми повинні живитися з праці рук своїх. І хто хворий, хто не старший, хто не може працювати, ми з тим маємо ділитися. Ділитися інакше не може бути. Бо так Господь хоче. Господь захотів сотворити нас, він нас сотворив. Але ми згрішили перед ним. І опоганилися перед Господом. І тому маємо за це смерть. Маємо за це хворобу, муки, страждання. Маємо за це вогонь вічний, пекло. От тому пам'ятаємо. Ми всі діти Бога живого. Ми всі живі. І коли ми думаємо, що ми помираємо тілом, це просто перехід наш від земського життя по тойбічне життя. Це перехід. Це ми, немовби, народжувалися для вічності і свого тіла, душа наша народжується, але тіло повинно ще страждати болями при свою смертю за гріхи. Бо тіло грішне наше, ми згрішили в тілі, дуже багато гріхів наробили. А тепер треба просити Господа: прости, Господи, нас, негідних рабів Твоїх, що ми забували про Тебе ціле життя, що ми грішили, що ми забули про Тебе, що Ти є, що Ти сотворець наш, що Ти наш Батько, ми забули за Тебе. Але все рівно прийде час, і ти згадаєш нам про себе, коли ми станемо перед тобою на суд.
Отому, браття і сестри, миріться одним з одним, любіть один одного, діліться один з одним, з чим маєте, хлібом, сіллю, водичкою, все діліть, хто не має, хто просить вас. Дайте, не все дайте, хоча частину дайте. Те буде вам записано у вічному житті, на страшному суді. Амінь. Христос посеред нас.